Щоденно від початку повномасштабного вторгнення Генеральний штаб ЗСУ інформує громадян про обстріли української території. Однією з прикордонних громад Сумщини, яка кожного дня потрапляє в зведення Генштабу, Хотінська Сумського району. З 14 населених пунктів 11 межують з РФ і знаходяться під постійними обстрілами. Ситуація стабільно напружена. В принципі, вона не міняється вже на протязі року. Є у нас постраждалі навчальні заклади. Це Кіндратівка, Олексіївка, дошкільний навчальний заклад, Кіндратівка школа і дитячий садочок теж пострадали, побиті вікна, двері. От. Обстріли наших населених пунктів йдуть регулярно. Вчора обстріляли і Степне, Водолаги, Журавку, Новомиколаївку. В принципі, обстріли йдуть регулярно. Ситуація, як я сказав, вже стабільно напружена. Хотінська громада півтора роки у зоні бойових дій. Органи місцевого самоврядування роблять усе можливе для забезпечення місцевих жителів найнеобхіднішим. За словами голови Хотінської громади Миколи Торяника, ніхто не виїхав. Всі залишилися і працюють над вирішенням нагальних питань. Якось так склалося сьогодні, що саме ті громади, які саме більше потерпають від агресії Російської Федерації, вони сьогодні трохи підзабуті стали. 20-кілометрова зона, 10-кілометрова зона. Немає інвестицій, немає підтримки ні аграріям, немає підтримки громадам. Ми сьогодні зустрічалися з головою військової адміністрації. Дякуємо йому за порозуміння. Ініціатором він був нашої зустрічі, вислухав всі наші питання. Одна з них було питання – це те, що програми, які надають комунальну техніку, в них ми не побачили територіальних громад прикордоння, яким в першу чергу вона як найбільше потрібна, тому що і перше це ліквідація наслідків, які регулярно в нас проходять, але ж техніки немає. Тому Володимир Миколайович сказав, я розберуся цим питанням і буду вирішувати ті питання для того, щоб допомогти нашим територіальним громадам, тобто громадам прикордоння. Від регулярних бомбардувань та артобстрілів страждають приватні домогосподарства, об'єкти критичної інфраструктури, а також заклади освіти. Незважаючи на значний досвід педагогів організації дистанційної форми навчання, найбільшою проблемою залишається брак технічного оснащення. Завдяки очільнику нашої громади Торянику Миколі Івановичу, очільнику відділу освіти Іванченку Андрію Володимировичу, завдяки допомозі різних громадських організацій було вже придбано декілька ноутбуків. Відділ департаменту освіти також нам надав ноутбуки, але цієї кількості замало. І ми дуже вдячні всім громадським організаціям, які підключаються до нас, які нам допомагають навіть в елементарному – ручки, зошити, ноутбуки, всі допомогу дітям, підручники, якісь цікаві книжечки. Це велика допомога дітям під час освітнього процесу. Незабаром стартує навчальний рік, а разом з ним і нові виклики для освітян та учнів. Перш за все, безпека, тому зараз Хотінській громаді планують продовжити дистанційну форму навчання. Готуємо всі наші заклади, і освітянські, і медицинські, всі заклади до осінньо-зимового періоду. На сьогоднішній день забезпечені дровами всі. Тобто, в принципі, в разі зміни ситуації ми готові працювати і працювати, наші навчальні заклади готові працювати. Але на зараз ми бачимо, що все-таки вони будуть працювати дистанційно. Поки такої предпосилки на те, щоб дітки або на змішано, або пішли в школу, поки такої немає. Надіємося на краще, але, в принципі, маємо, що маємо. Сьогодні нам дуже приємно, що до нас завітав волонтерський штаб «Українська команда». До речі, ми з ними працюємо вже довго, на протязі року. Це не перший раз. Вони до нас неодноразово завітали, допомагали в вирішенні наших питань і в медицині. Перед цим були. Сьогодні вони завітали до наших освітян, вручили 5 ноутбуків для наших шкіл. От які нам, я скажу, вкрай потрібні. І для дітей, і для вчителів будуть. В принципі, ми там подивимося. Ми їм дуже вдячні за те, що не забувають прикордонну громаду нашу.
Допомога населенню у прикордонних територіальних громадах залишається пріоритетним завданням і для української команди. Волонтерський штаб докладає усіх зусиль, щоб оснастити навчальні заклади прикордоння сучасною комп'ютерною технікою, аби кожна дитина мала можливість здобути якісну освіту. Як повідомляють в українській команді, декілька ноутбуків призначені для школи села Миколаївка Сумської області, ще з десяток для Пілопільського та Хотінського ліцеїв. Ми розуміємо, що в умовах повномасштабної війни питання надання якісної освіти нашим дітям для умовно прикордонних громад сьогодні є надважливим. Тому волонтерський штаб «Українська команда» прийняв рішення допомогти нашим школам в громадах і Хотінської, і Білопільської, і Миколаївської населенню допомогти наданням технічної допомоги з ноутбуком. І от бачите, ми сьогодні приїхали в Хотінську громаду, сьогодні ми будемо передавати ці ноутбуки і в Білопільську, і Миколаївську громаду. І ми абсолютно впевнені в тому, що ці ноутбуки – це буде маленьким кроком для підвищення якості, а головне – доступу наших молодих дітей для отримання освіти у прикордонних районах. І українська команда і надалі буде допомагати і людям, і військовим, і добровольчим формуванням територіальних громад, і головне нашим дітям, щоб в умовах повномасштабної війни все ж таки доступ населення до якісних послуг, він залишався і був дуже на належному рівні. Маючи чітке розуміння потреб прикордонних громад, за сприяння органів місцевого самоврядування та фінансової підтримки міжнародних партнерів, в планах української команди ще більше ініціатив задля ефективної та системної підтримки не тільки військовослужбовців, а й цивільних громадян.